Оно. Я Мейлін Лі. Я ношу, що хочу, кажу, що хочу. 24/7, 365. Я в курсі, це круто. Мені ніколи пороти дурню. Жон лі фромаж блан. Сон рябої кобили, правильно? Хто в авто? Це буде найбомбезніший рік. І ніщо не спинить мене. Крутяк! Мей-мей, сніданок готовий. Іду. It's gonna be me. Там усе гаразд? Я червона почвара. Не дивіться на мене, тікайте. Це все-таки сталося. Що ти сказав? Наші предки мали містичний зв'язок із червоними пандами. Ти знущаєшся? Ця капость досі мучить наш рід! Ти така клича! Круть, завжди хотіла хвіст. Я потвора! Ми любимо тебе. Ти своя. Воу. Ти знову ти! Кожна сильна емоція буде звільняти панду. Еві, удар мене! Ти уявляєш, яка це небезпека? Ти будеш пандитися на кожному кроці! Та тут же можна і... Я ціле життя була розумничкою Мей-Мей! Та ця нова я мені цікавіша! Мамина дуця! Не треба! It's gonna be me.